Всім привіт, добрий день, всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні, друзі! Прийшла до себе сюди, де знаходиться наш підвал, погріб, чи як правильніше сказати. Покажу, що сьогодні привезли, зараз перемкну камеру. Ось, дивіться, привезли сьогодні ще морквички. Ось до дві сіточки. По 15 гривень за кілограм брали, а це ту, що ми раніше брали, по 5 гривень за кілограм. Уже бачите, від тепла почала проростати. Нам сьогодні з цієї бази, де ми брали, в тому селі, де ми кабачки, можливо, хтось дивився попередні відео, там, де я розповідала, що ми кабачки взяли з поля, це там ми брали морквичку. Чому вона проросла і зів'яла? Тому що моркві треба... Температура низька, тобто до плюс 1, плюс 2. А ця жіночка розказала нам, щоб зберігалася нормально, то має бути отака низька температура. Якщо температура плюсова, бо в підвалах там плюс 10, плюс 8, вона псується. І розповіла, що моркву можна зберегти до зими, тримаючи її, поки нема морозів, взагалі майже на вулиці. Бачите, ми її сюди тако винесли і потім чимось накриємо. Ось... А вже перед морозами заносити в таке приміщення, де нема тепла, і засипати піском. Будемо пробувати, не знаю, вийде, не вийде, але будемо пробувати. Бурячок, який той раз привезли. Ось іще раз їздили до людей по мілку картоплю. Привезли ще такий буряк червоний, також придбали. Це наш буряк такий вродив. Подивіться, який здоровенний червоний. Це те, що я вам показувала, ростила. Ось дивіться, моя нога і отакий буряк. Ну... Я вважаю, що дуже класний. Також винесли його сюди. Нехай в холоді буде. Ось. Також іще мій буряк. Так, зараз. Ось, бачите, тут у прохолодному місці. Ну, а тут у нас бараболя. Запас для господарства на зиму. Ось. Не знаю, скільки тут. Кілограмів 700, напевне. А може навіть і близько тонни є. Там у два ряди, там ще мішечки є з того боку. Ось така мілка картопля. Крупної для себе не заготовляли. Ми беремось з мілкої, що люди, наприклад, ну, продають як мілку. Ми ось таку середненьку вибираємо і їмо. Ну, якось так. Нам вистачає. Ми багато картоплі взагалі не їмо. О, один бурячок втік. Ось, ну, ось сіточку купили крупної для дерунів, там, для такого всього. Ну, не знаю, можливо, якщо... якось надумаюсь, то може пару мішків і візьмемо крупної на зиму. Подивимося. Ну, взагалі-то ми їмо оцю мілку і від цього не страждаємо. Тобто все нормально. Заготовки мої вже показувала не один раз. Можу ще швиденько пробігтися. Дуже багато компотів закрили. Різних. Із персиків, із слив, із вишень, з винограду. Ось такий шикарний компот. Томати, томатний сік, салати різні, соуси, ось до перець закрила, також салати, ось до огірочки, різні кислі і мариновані є із кетчупом чилі, ось до. А тут у нас яблучний сік, ось тут 9 банок 3-літрових із своїх яблук, він мутний, але дуже смачний, повидло різне варення, бачите. Ось такий підвал. Так що, такі от справи в нас. Сьогодні поїхали, взяли. Вимикаємо світло. Ось, ну, якось так. А, і ще їздили до однієї знайомої жіночки. Картоплю мілку брали в неї. Вона так сказала, забирайте. Там щось мама з нею розраховувалась, не знаю як. І вона ще дала ось кукурузку таку з городу. Півтора мішки ось є кукурузка, бачите? Для курей. Це ще залишилось з минулого року. До речі, треба її взяти в крупорушку та перебити і зробити дерть. А то у мене, до речі, може взяти сьогодні зробити. А то я, до речі, зараз роблю запас дерті. Невідомо, що буде ще далі з електроенергією. Електроенергію вимикають. Повідомим вам причинам. Через цих терористів, які тероризують ой, і нашу країну, і нашу планету, то роблю зараз дерть. Ну, тобто
коли є можливість, коли нема такої великої нагрузки на електроенергію, от в день, наприклад, вимкнули світло, от нас сьогодні не було 5 годин, 5 з половиною годин світла. Ось. Я беру і крупу рушу, ну, тобто, роблю на млинку дерть, ну, тобто, перебиваю різне зерно для того, щоб потім з картоплею вареною годувати господарство. Ось. А кукурузка в мене вже закінчилася минулорічна. Цього року ще поки що кукурузку не, ну, придбала. Кукурузки поки що немає. Дзвонила тому хлопцю, що мені привозив. Ось. І думаю, що може вийде в нього. Він сказав, що він не знає, чи буде в цьому році в нього кукуруза. Ось, ну, сказав, що має мене на увазі. Якщо потрібно, то може хоча б якихось півтони чи тони взяти. Ось, світло появилося. Зараз водичку поміняю у качечок. Ось, а кукуруза вдерть потрібно, то я думаю, переб'ю з качанами. У мене якраз така крупорушка. Млинок той, що ви бачили, коли я роблю гранулу, я ним дрібню зерно. І він якраз такий, там є такий відсік, де можна цілий туди качан запихати і перебивати. І я хочу спробувати. Да? Ой-ой-ой-ой. Мої зайки. Так що якось так. Зараз водичку поміняю. Запас, який я вам показала. Що ми сьогодні привезли. Не знаю, кому цікаво, кому не цікаво. Я показую, як у нас тут все відбувається. Так, ще одне яйце є. Ой, ще є. Вже сьогодні я 3 забрала. Ось ще 3. Ну, тьфу-тьфу, ну зараз глянемо, що в нас тут в корзині відбувається. Тихо, що ти там квакаєш? О, дивіться, нанесли. Зараз, до речі, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. Такі яйця, наче крупніші навіть стали, чим були влітку. Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Ні, краще нічого не буду казати, щоб не зглазити. Ой-ой, як півники молоденькі кукурічуть. А, і, до речі, давайте зараз випустимо оцих шпанюків. Оцих шпанюків! Ой-ой-ой! Ото-то-то! Ото-то-то! Що не фокусується ця камера? Ото-то-то! Око-око-око! А хто буде до мене? Хто буде моя любов? Сьогодні хто буде? Ну-ну, хто самий сміливенький? Ну, давайте когось почіпаю, ну. А я вас на що завела? Ви ж мої антистреси. Маленькі антистреси. До речі, пам'ятаєте, я казала, що у мене є якось 3 види бентамочок ну, в цьому виводку. Дві крила розставляю. Ух, ти ж паразит! Ну, давай нападай, раз ти такий. Диви. Взагалі-то агресивних взагалі нема півників. Ось оця, бачите, курочка темненька. Вона була мала, вона була повністю чорна. Я думала, що буде чорна. І отака буде, ну, така сіренька, світленька, як вона, червона, чи як її назвати. А потім перелиняла і стала отакого горіхового кольору. Я так розумію, що це горіхова бентамка. Бачите, є світліші, отакі екземпляри, он такі рижіші більше. А є отакі темніші. А півники, я так розумію, це класичні. З червоними спинками, бачите? Ось, і 2 отаких чорненьких, і ку-ку-ку-ку-ку. І воно мармуровий, дивіться, який чорний, ось такий цікавий, оцей. І курочка така є, дивіться, в плямку. Ану, кш-кш. Все, зараз підете на вулицю, зараз. Їсти дам, нагодую. О, диви. Оп, ти жаба мала. Диви, не боїться. Опа. А вони літають, як горобці. Так що все, зараз буду годувати йти. Терти зараз буду. А вам всім дякую за перегляд. Переходьте на мої відео. Наступні. Так, що тут у нас? Ганяєте? Хочете побігати десь? Також хочете, так? Да? Бачите, в нас поналивало, так не хочу в це болото їх випускати. Ну, зараз подивимося. І ці так само труться тут, хочуть їсти. Зараз уже буду давати, вже гранулу виїли. Ось, вже хочуть всі їсти.
Ось. Не хочу, щоб затягувати вже з одного її теми перепригувати на іншу тему, тому вже буду в наступному відео показувати. Ви переходьте, дивіться. Все, друзі, всім пока!